У 100 разів зменшилося податкове навантаження на земельні ділянки у місті Дніпро. Про ухвалене рішення заявили 11 квітня у міській раді. Відтепер ставка податку на земельні ділянки становитиме 0,03% від їхньої нормативної грошової оцінки. До списку входять ділянки, зайняті житловим фондом, громадськими будівлями і спорудами, присадибними ділянками, гаражно-будівельними, дачно-будівельними та садівницькими товариствами. І ще садовими і дачними будинками фізичних осіб, а також індивідуальними гаражами, автостоянками для особистого транспорту громадян, які використовують їх без отримання прибутку. До цього ставка оренди по указаним позиціям составляла 3%, то есть налоговая нагрузка уменьшена ровно в 100 раз.